Скільки коштує ваш одяг? Мережею розлетілося скандальне відео із працівницею львівської митниці, яка похизувалася блогеру своїм дорогим вбранням та аксесуарами на 8 тисяч доларів, хоча річний дохід інспекторки удвічі менший. Після скандалу держслужбовиця звільнилась, але наша кореспондентка Марічка Кужик зацікавилася, чи таке саме лакшері вбрання в її колег-митників. Один карті. І скільки коштує такий? Десь 5 тисяч? Десь так. І сума не у гривнях. Це Юлія Дрига, тоді ще працівниця львівської митниці. Розповідає блогеру, у речі яких брендів вдягнена. Окрім годинника, ще сумка за 1500 доларів, взуття за 800, капелюх 18 тисяч гривень. Собачку звати Гуччі. З неї навіть повідочок Гуччі. Скільки коштує такий ремішок? Десь 200. 200 доларів. Тим часом задекларований прибуток жінки за рік лише 180 тисяч гривень. Не минуло години після поширення скандального відео, жінка написала заяву на звільнення. За згодою сторін, каже керівник львівської митниці. Ніхто не силував і не примушував. У нас є закон про боротьбу з корупцією. Воно має бути задекларовано. Тобто годинник Cartier за 5 тисяч доларів точно має бути задекларований. Юлія Дрига спілкуватись з ТСН відмовилася. Відомо, на митниці вона працювала менше року. Була державною інспекторкою в управлінні господарської діяльності. А чим ви займаєтесь? Трошки на себе, трошки на державу. Питання трошки на себе, трошки на державу – це сумісництво. Тобто, якщо ти десь ще отримаєш якийсь дохід, ти його маєш декларувати. Сам керівник митниці до питань щодо вартості його одягу готовий. Цю взяв 500 гривень. Штани брав 2000 гривень. Не знаю, це він давно в мене, тому він це дійсно ланцюг, не ланцюг, а ланцюжок. Та все ж дорогі речі, зізнається, має. Задекларовані швейцарський годинник та рюкзак відомого бренду. Louis Vuitton знаю, в мене є рюкзак, я його задекларував. Рюкзак мені подарував брат. У декларації держслужбовця за минулий рік вказано понад 500 000 гривень зарплати, майже 1 000 000 гривень прибуток дружини. Знов таки її нерухомість, земельна ділянка біля Буковелю та 100 тисяч доларів збережень. Йдемо до кабінету заступниці керівника. Скільки коштують джинси? Ну, мабуть, там 1000 гривень. На одяг, запевняє, не витрачає багато, дорогі подарунки робить хіба що чоловік. Hyundai Sonata. Якого року? Господи, дайте вспомнити, 2000, я не пам'ятаю по декларації, 2017 та 2019. У декларації вказані два авто та задекларована квартира у Болгарії. Власник майна – чоловік, він – приватний підприємець, пояснює держслужбовиця. Скандальне відео з колегою Юлією Дригою коментує так. Ну, дівчинка хотіла похизуватися, я не впевнена щодо брендового одягу, чесно кажучи. Або керує якраз цей напрямок, який бореться з контрафактними товарами. Нині місце Юлії Дриги порожнє. На столі подяка за сумлінну працю. Вдіта охайно, не знаю, по-моєму, недорого. А години Cartier ходила з ним на роботу? Чесно, я не замічав. Вона була позитивною і хорошою людиною. І те, що сказала і висвітлили її в такому образі, це несправедливо. Вже після скандалу Юлія Дрига заявила, її лакшері вбрання начебто підробка. Тільки сумка, мовляв, справжня. Вивчатиме усе агенція з питань запобігання корупції. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН, 1+1.